Зима для мене одна з найчарівніших пір року. Я дуже люблю сніг, особливо коли він тільки випадає, коли притрушує землю, коли гілки починають сяяти, коли мороз хрумтить. Я дуже люблю ці відчуття. І тому завжди, коли падає перший сніг, в мене є відчуття, що починається свято. Цього року ми вирішили ставити ялинку в музеї набагато раніше, щоб вже до 6 грудня, до Миколая цьогорічного, бути готовими. Але ми вирішили, що прикрашати будемо їх не традиційними кульками, як було минулого року, а чимось таким більш автентичним, а саме фруктами, печивом і подібними речами. Ми вже натерли гарно червоні яблучка, порізали лимони і апельсини. Звичайно, більш традиційно було б їх підсушити, але в нас не було можливості, тому ми спробували повісити свіженькими. Скажу одразу, що аромат чарівний, виглядає дуже гарно, але наскільки довго це провисить, поки що невідомо. Також там повісили бублики, будуче запашне печиво, горішки і, можливо, ще якісь цікаві їстівні речі, які придумають мої колеги. Вдома я також вирішила, що вже час ставити ялинку. Я насправді вчора була дещо хвора, як і сьогодні. Погано почувалася, але хотілося якоїсь магії. Тому я поступово-поступово дістала ялинку з балкону і почала по одній, по дві прикраси навішувати. Але не щулася, що вже до пів на першої ночі прикрашала своє різдвяне дерево. Прикрас у мене багато, я щороку дещо докуповую. В цьому році я купила буквально мінімально декілька квіточок, кілька ведмедиків. І ще були такі гарні зелені кульки, які придбала, уявіть, в жовтні. Я дуже люблю свою ялинку, але, звичайно, мрію про ще більш велику, десь на кілька метрів, щоб можна було максимально цим насолоджуватися. Також в цьому грудні я планую долучитися до марафону малювання. Точніше, я офіційно в ньому ніби як 4 дні вже беру участь, але не намалювала ще жодного малюнку. Хоча наша керівничка Марина, до речі, її листівку минулому році я замовляла і показувала у влогмасі. Вона і книжки читає, і про це розповідає періодично, але зараз більше малює. І ось вона влаштувала марафон такий, де буде, здається, 10 завдань. Вони записані, є чатик, і там навіть, здається, за успіхи можна буде виграти якісь призи. Я не ставлю собі такої мети, мені просто хотілося мати мотивацію до малювання. Я вже з подружками малювала щось минулого тижня, і такий теж різдвяний сюжет, тож сподіваюся, що ось допишу відео і продовжу все це робити. Бо насправді мені подекуди, особливо під різдвяну музику, дуже подобається займатися такими речами. Що ж до книжок, то нещодавно мені написало видавництво РМ і запропонувало прийняти участь в обговоренні однієї книжки, а саме трилеру Кетрін Стедман «Сімейна гра». Я зізнаюсь чесно, про цю книжку досить мало знала, крім того, що вона ось зараз тільки виходить, що там події десь напередодні Різдва відбуваються і що якісь сімейні таємниці. Тому я одразу погодилась, та й загалом поговорити з іншим блогеркам про книжки. Ну, а що може бути краще? Але коли книжка вже приїхала, я почитала анотацію, то одразу зрозуміла, що о, це має бути моя історія, адже головна героїня Гарріет Рід, вона письманниця. А хто мене довше дивиться, знає, що письманницьки – це мій такий guilty pleasure в літературі. Тому, звичайно, я про це читаю. Починається все досить динамічно, з моменту, коли героїня лежить на підлозі, закривавлена, вона в якомусь будинку і має щось там вирішити в своєму житті. А далі вже розгортається все більш спокійно. Показується молода пара, жінка-письманниця, хлопець дуже заможньої родини, вони планують спільне життя і, власне, про те, як вона поступово буде входити до їх родини. Події розгортаються у Нью-Йорку, багато є описів свята, не забагато, але трошки атмосфери відтворено. До того ж, у цій родині є традиції досить химерні. Наприклад, коли вони святкують ніч Крампуса, і тут це дійство дуже яскраво описується. Я в певний момент, коли героїня мала там знайти цього певний атрибут, дуже за неї переживала. Хоча більше мене ця книжка ось на початку особливо дещо дратувала, бо написано досить просто, героїня постійно говорить від першого обличчя, причому подекуди навіть звертається до читача. І якщо в певний момент мені здавалося, що це саме звернення до читача, то вже пізніше я відчула, що, можливо, це звертається до певної особи. А можливо, це особливості перекладу, але буде зрозуміло вже ближче до кінця. Загалом книжка читається дуже швидко, це другий день, який я читаю, і я вже майже наприкінці, власне, добираємось вже до кульмінації.
і вона приїжджає в маєток ось напередодні Різдва, і я так розумію, що щось там буде розгортатись. Загалом сюжет динамічний і мені подобається. Я думаю, що буде про що поговорити, можливо, на цьому поверні, але буде видно. Крім того, РМ запропонували мені надіслати ще щось з їх книжок, і я, звичайно, погодилась, бо є там багато книжок, які мені не цікавлять. І серед них була ось ця Мегі Доусон «Сватання для початківців». У мене зараз дуже романтичний настрій, тому подібна історія, яка обіцяє бути такою легкою, з гумором, а саме те, чого я зараз потребую. І, власне, за сюжетом в нас є пара, дівчина і хлопець, які нібито мають одружитися, але якась далека бабця чи тітка цієї дівчинки каже, що цей шлюб не складеться і що вона вже за деякий час знайде своє чи справжнє кохання, чи щось в цьому дусі. Очікую, що це буде весело, крім того, книжка дуже красива. Я її поки що не розкривала, бо хочу це зробити прямо в моменті, коли почну її читати. Бо знаєте, цей момент, коли знімаєш плівку, щось в цьому є. І також я читаю ще одну книжку. Чесно кажучи, я зараз поступово збираю подарункові набори і для своїх друзів, і там для кількох блогерських проєктів. І коли купувала книжку на подарунок, то побачила ще ось цю, і вона мене просто спокусила своєю неймовірною обкладинкою. Це Шон Байзел «Сповідь книгаря». Я вже читала його щоденники книгаря не до кінця, в минулому році. І мені та книжка з одного боку дуже подобалась, а з іншого боку була дещо нудною, і тому я якось її закинула і не поверталась. Але оця магія обкладинки прикликала мене, і я знову читаю вже наступну другу книжку, дочитавши першу. І знаєте, мені ця книжка подобається набагато більше. Можливо, якби я там далі пересікла екватор цієї книжки і читала її, було б так само. Але мені здається таке враження, що Шон Байзел, або як сам він себе називає, Шон Бітел, то він набагато глибше почав розкриватися в цій книжці. Нібито і події ті самі, він так само описує своїх покупців, стосунки з друзями, куди він ходить, що п'є, які фестивалі влаштовує, куди їздить на закупи, саме маєтки які, які книжки обирає, подекуди що сам читає. І я навіть почала в якийсь момент відмічати літерою К ті книжки, які він згадує, бо я думала, чи є взагалі такий перелік в кінці, його немає. Можливо, на якихось фанських сайтах можна знайти. Ось, але в процесі передумала, бо зрозуміла, що їх тут досить багато буває, і більшість у нас взагалі невідомі. Хоча ось деякі книжки я все ж таки виписала собі як ті, що було б цікаво якось знайти. А саме Вільям Бойд «Серце кожної людини» і «Сповідь» про закриття школи для хлопчиків. Це теж мій такий guilty pleasure. От. І, звичайно, що мене вражає, я тут навіть собі повиписувала, щоб не забути. По-перше, це те, яка велика крамниця Шона Байтела. Це букіністична крамниця, там понад 100 тисяч книжок. Уявляєте, 100 тисяч книжок. У мене вдома десь зараз біля тисячі, і мені їх нема куди складати, а тут, уявіть, майже 100 тисяч. Крім того, він пише, що його середній річний як це, виторг десь 20 тисяч книжок, що загалом то досить багато. Крім того, він що віддає книжки на макулатуру. І це момент, коли мені хотілося сплакнути, бо він вже декілька разів їздив здавати тільки книжки на переробку. І, звичайно, він дуже багато купує. Подекуди, і так було в минулому відео, я жартувала, що бізнесмен з нього ніякий, бо він частіше купує, витрачає гроші на книжки, ані щось продає. Але, напевно, якщо 20 тисяч книжок в рік він все ж таки реалізує, то не такий він вже і не здаре. Хоча в нього є момент, коли йому дівчина з Італії пропонує найнятися до нього на роботу, бо їй цікавий цей бізнес, вона хоче спробувати себе в цьому. Він каже, що ну, у мене немає можливості найняти другого працівника, бо в нього вже є Нікі, якою він постійно жартує і називає нечупарою. І він пише, що якщо ви згодні працювати за харчі, дах над головою, то, будь ласка, приїжджайте. На жаль, більшого дозволити собі я не можу. Крім того, тут є момент, як він описує своїх клієнтів, які постійно хочуть страхуватися і купити книжку дешевше. В чому я, в принципі, розумію, але сама я ніколи не торгуюсь. Так от, і він написав, що в якийсь момент йому так це набридло, що він вирішив робити наступним чином. Він буде питати своїх клієнтів, де вони працюють, які галузі, щоб розуміти, наскільки вони більше чи менше за нього заробляють. Щодо менше, він сказав, що таке взагалі мало ймовірно. І якщо вони заробляють потенційно більше за нього, то вони йому ще доплачуватимуть 10% за цю книжку, на яку хочуть знижку. А якщо вийде, що дійсно менше, в що він просто не вірить, то він зробить їм знижку 10%. Поки що на моменті, де я читаю, це майже половина, в нього такий прецедент далі не описане, тільки як ідея, тому не знаю, чи встиг він перевірити свою теорію.
Крім того, у книжці періодично згадуються якісь такі цікаві нюанси саме книговидання, якісь або рідкісні книжки, або в особливій оправі, плюс ціни і ціноутворення. Тому це дуже-дуже цікаво, особливо мені, як працівниці музею, подекуди треба оцінювати предмети, які до нас приходять, ну хоча б більш-менш. Тому мені цікаво, як це робиться в інших країнах. Плюс він, наприклад, описував про книжки воєнного часу, які були вимоги до тих видань, оскільки набагато чому економили, тому, відповідно, вони були інакшими. Загалом мені дуже подобається, вже відчуваю, що ця книга буде моєю настольною, бо вона мене веселить. Я розумію, що, скоріш за все, якби ми зустрілися в житті з Шоном Бітелом, ми б не сподобались одне одному, але читати про його ці всі потуги в книготоргівлі мені дуже цікаво. Тому відчуваю, що книжка може стати однією з моїх улюблених. І, можливо, я, зрештою, дочитаю ще і перший примірник щоденники книготорговця. Сподіваюсь, це відео створило вам трошки різдвяної атмосфери. Захотілося також прикрасити будинок, насолодитися снігом, зустрітися з рідними і друзями, можливо, щось приготувати, хоча я нічого такого не робила, але раптом вам захотілося. Тож я бажаю вам, щоб ваш грудень був чудовий, щоб книжки були найкращі і, звичайно, щоб ялинка була найгарнішою з усіх. До зустрічі!